Великі мотанки та пейзажі, портрети та навіть карикатури. Виставка з таким різножанровими роботами відкрилась сьогодні в Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна. Чому присвячена ця виставка, знають наші кореспонденти. В читальній залі бібліотеки для дітей відбулося урочисте відкриття виставки переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої». Вона присвячена Шевченківським дням. Ці роботи відбираються в різних номінаціях. Це і дитячий малюнок, це і декоративно-прикладне, різні види декоративно-прикладного мистецтва. І в різних вікових категоріях. Це і дорослі діти підліткового періоду, і маленькі, починаючи від 6 років. Від 6 до 10 років маленькі діти. У конкурсі брали участь учні міста Миколаєва, Очакова та Первомайська. Було представлено 233 творчих роботи юних талантів. Більшості малюнків та роботах декоративно-ужиткових, на думку журі, яскраво відображався творчий підхід. Чи було важко відбирати? Звичайно, дуже важко відбирати, тому що багато робіт. Наша область дуже плодовита, дуже талановиті діти, які хочуть щось робити, малювати, вишивати, ще зробити аплікації. І це дуже чудово, тому що дитяча творчість – це саме те, що потрібно зараз нашої молоді, для того, щоб себе реалізувати, щоб себе розвивати. В конкурсі брало участь багато дітей. Серед них є Єлизавета. Вона вже не вперше виставляє свої роботи на всеукраїнському рівні. Розповідає, як тривала підготовка її роботи до конкурсу. В этом году мы будем делать ветинанки, ну, с ангелами. И мы начали разрабатывать эскизы. Ну, где-то недели две мы их разрабатывали, а потом уже приступили к работе основной. Это было сложно, потому что надо было сделать правильную компоновку и еще, чтобы красиво оно смотрелось. Потом бумагу искали, чтобы она подходила по цветам и по размерам. Но потом вырезали ножами и по мольбертам. Інша учасниця конкурсу Софія брала участь вперше. Розповідає, як сильно хвилювалася та хто допомагав і підтримував її у творчих починаннях. Я участвовала перший раз, якщо чесно, було дуже страшно, із-за того, що я не знала, як це буде, пройде ли вона. І я думала, що у мене не вийде, буде некрасиво, а виявилося, що дуже красиво вийшло, і вона попала к третьому етапу. Тому це дуже круто. Ну, это была моя первая аппликация в художественной школе. Я очень обрадовалась сразу же. Моя мама очень хотела, чтобы эта картина прошла, и мой папа. Ну, как бы все были очень рады, и мне очень это понравилось. А 10 найкращих творчих робіт братимуть участь у четвертому заключному етапі всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої» у місті Києві. Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.